Керівники сільськогосподарських підприємств, успішні землевласники області та очільники районів та ОТГ днями зібралися у Рівному, аби почути з перших вуст про зміст земельної реформи. Відтак, аби донести законодавчу позицію влади до людей, почути, що їх турбує, та врахувати це, під час затвердження законопроекту на форум завітав замміністра Тарас Висоцький. Має бути відновлена справедливість, люди мають отримати право, можливість розпоряджатися своєю власністю, мають бути створені економічні стимули для розвитку аграрного сектору і має бути поборена тінь, яка є, тіньовий обробіток, який є в землі. Як відомо, після реалізації земельної реформи українську землю зможуть купити тільки громадяни України та вітчизняні компанії, у яких 100% власності належить українцям. Так само наші землі не зможуть купити громадяни Росії, як представники країни-агресора. Іноземці не зможуть купувати, але є ще подвійна страховка. Чітко написано, що будь-які операції з землею додаються закону про санкції. І відповідно не має бути жодного доступу можливості капіталу як громадян з країни-агресора до обігу земель сільськогосподарського призначення в Україні. До того ж, як зазначив голова Рівненської ОДА, такий діалог посадовців із українцями допоможе знайти оптимальний варіант земельної реформи, який в майбутньому задовольнить більшість. Ви всі бачите, що президент Зеленський зайняв позицію обговорення. Київ хоче чути регіони, влада хоче чути бізнес, що потрібно нам всім. І ми сьогодні маємо в такому конструктивному діалозі знайти відповіді на ті гострі питання, які ми поставимо один перед одним. І ми маємо напрацювати ту формулу перемоги, яка нас приведе до зростання і до успіху нашої країни. До слова, основна частина реформи пройде у 2020 році. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.